Друзі, всім привіт! Сьогодні я знову хочу вам розповісти ще про одне прекрасне місто українське, невелике містечко. Це районний центр, Київська область, місто Миронівка. Ще буквально 50 років назад це місто називалося селищем міського типу. Спочатку це була станція Миронівка, потім селище міського типу. І зараз це місто Миронівка. Місто розвивається. Там пройшло невеличкі часи нашого дитинства і нашої юності. Дуже прекрасне місто. Дивіться, пізнавайте і приїжджайте в гості в це місто. Друзі, а сьогодні у нас екскурсія по Миронівському краю. Це Київська область, місто Миронівка. Колись працював і був видатний інститут пшениці тут. Зараз ми знаходимося в центрі, я вам хочу показати парк. Трошки розстроївся. Це колишній побуткомбінат. Це аптека, який уже, ну, мабуть, стільки, скільки мені, років 50 її. А це колись був побуткомбінат, зараз тут вистроїли багатоетажку, я бачу, п'ятиетажний. Друзі, мені дуже подобається їхня ідея пішохідних переходів. Ось пішохідна доріжка, так? І з одної сторони стоїть такий школярик, і з іншої. Насправді я сама водій. І коли їдеш, воно зразу кидається в очі. Ти мимоволі притормажуєш. А зараз ми йдемо з вами в парк. Парк знаходиться в центрі міста. Колись тут також був парк і при Радянському Союзі. Зараз потім його забросили. Тут була така як заброшка, як говорить молодь. От тепер зараз зробили, відстроїли і зробили прекрасний чудес, прекрасний парк. Такі дизайнерські доріжки. Фонарі, не знаю, горячі ні, ну стоять. Липи старющі, мабуть, їм вже за 50. Мабуть, це ті липи, які ще пам'ятають нас. Ми ще тут дітворою бігали. Тут карусель стояла, зараз я вам покажу. Я хотіла показати, тут на цьому місці стояла карусель. Я думала, що це все, що залишилось від нашого дитинства. Але вони тут от спланували, зробили таку танцплощадку. Така чудова композиція для діток. Написано «Вітаю». Вітають нас в цьому парку. Чудесному. Миронівському парку. Гномики сидять. Білосніжка і Семерогнобіл. Білосніжка, красавиця. Така полянка. Кожний гномик різний. Кожний щось тримає, зовсім інше. Ну і дитячий майданчик. У них, звичайно, немає традиції кам'яних баб. Але от просто зробили таку, вирізали з дерева ракета. Це традиція Дніпропетровська. Але ракета завжди була прекрасним символом. Фонтан. Не знаю, працює чи ні, водичка є знизу, зелененька. Можливо, він колись і включався. Але миронівчанам є де відпочити. Прекрасне маленьке містечко, місто, районний центр, місто Миронівка Київської області. Ось і включили фонтан.
Тут, мабуть, не все за розкладом. Видно, парк обирають. І, мабуть, за розкладом і фонтан. З рибок тече водичка. Рибки такі, які водичка з них тече. І зверху тече водичка. Валера Ігорович згадує свої шкільні роки. Ми тут колись обирали, в нас був суботник. Ми думали, що вони запустять цей парк. Нічого, зробили. Скажи привіт на камеру. Усміхнись. Все чудово. Є така площадка для дітей, які можуть покататися на бордах, на велосипедах. Зробили площадку, де миронівчани відпочивають своїми дітками. Миронівка живе. Так. Це центр міста. Рахс. Районний. Далі це колись був Дом культури. Дом культури. От. І центральна площа. Тут колись стояв пам'ятник Леніну. Зараз поставили пам'ятник Мирону Зеленому. Мирон Зелений. І за ним ми бачимо, колись було партійне здання, райком партії. Тут стояв Ленін, зараз Мирон Зелений. Універмаг. Друзі, хто забув підписатися, підписуйтесь на мій канал. Мій канал називається Єлена Єрмакова. А також не забувайте ставити лайки. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною на моєму каналі. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей!